Біля пам'ятника «Чудо покрови Пресвятої Богородиці» в Хмельницькому вранці зібралися містяни помолитися за Україну та її перемогу за незалежність, розповідає начальник міського управління культури Артем Ромасюков. З початком повномасштабного наступу всі наші заходи змінили свій формат, і в першу чергу це заходи, які носять благодійний характер, і ми збираємо кошти для підтримки Збройних сил України. Будемо збирати на FPV-дрони, аби підтримати наших захисників, яким ми завдячуємо за відносно мирне небо над Хмельницьким і за можливість відзначати чергову річницю незалежності. Розпочали захід хвилиною мовчання за загиблими, за незалежність і цілісність України. Вічна пам'ять героям. Хмельницький академічний муніципальний камерний хор виконав три твори. Розпочали з молитви до Пресвятої Богородиці, композиторки, уродженки Хмельниччини Ірини Алексійчук, розповідає художній керівник та диригент хору, заслужений діяч мистецтв України Ігор Смур. Розпочинаємо духовним святом наш День Незалежності, тому що українці – це незалежні люди. І насамперед маємо велику надію, що Бог нам допоможе. Священники Духовної Ради, в яку входять представники всіх християнських конфесій, разом молилися за Україну та її перемогу над ворогом у російсько-українській війні та за захисників нашої держави. Прикро, що за таких умов ми відчуваємо цю незалежність по-іншому. Ми відчуваємо її шляхом великих випробувань українського народу. За його словами, церква в час війни допомагає духовно прихожанам в тилових областях і матеріально воїнам на передовій. Зараз в багатьох храмах збирають благодійну допомогу. Багато парафіян або багато громад збирає на дрони, на це необхідне, яке є сьогодні для нашої перемоги вкрай важливим. На завершення муніципальний хор виконав ще гімн України та «Боже великий, єдиний, нам Україну храни». Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.